Доброго дня, українці! Цей брифінг присвячений історії, яка насправді може сколихнути всю Україну, яка стосується глобальної корупції і водночас жахливої історії однієї конкретної людини. Олега Семінського, який є потерпілим в кримінальній справі про замах на своє вбивство. Отже, йдеться про історію, яка лягла потім в основу сумнозвісної корупції на ринку енергетики «Роттердам Плюс». Як ви знаєте, «Роттердам Плюс» – це схема збагачення, яка дозволяє Рінату Ахметову отримувати надзвичайні прибутки, але ця схема була запроваджена як результат домовленості між Ахметовим і чинним президентом Порошенком на ґрунті встановлення, скажімо так, паритету в іншому підприємстві компанії «Нафтогазвидобування». Компанія «Нафтогазвидобування» – це приватне підприємство, яке контролюється зараз Рінатом Ахметовим, але колишній керівник цього підприємства Олег Семінський, він стоїть поряд зі мною. Ця людина перебувала в полоні, фактично була викрадена в результаті корпоративних розборок і протягом 3 років і 4 місяців утримувалася насильницьким способом людьми, які пов'язані з колишнім міністром транспорту Миколою Рудьковським. Олег Семінський фактично був заручником в розподілі корпоративних відносин між Рудьковським і його партнерами в бізнесі, після чого прийшов четвертий акціонер це підприємство Рінат Ахметов, який зрештою став монопольним власником, і Петро Порошенко, який колись теж був акціонером компанії «Нафтогазвидобування», почав війну з Ахметова, після чого вони досягнули згоди на схемі «Роттердам Плюс», яка дозволяє збагачуватися всім сторонам. Єдиний потерпілий в цій ситуації, який залишився, це Олег Семінський. Рудьковський втік з України, Ахметов є власником компанії, Порошенко отримав свої відкупні, а Олег Семінський перебуває в статусі людини, яка є потерпілою, але провадження по цьому епізоду фактично заблоковано в Генеральній прокуратурі вже протягом 2 років. Підозри по справі людей, які викрали його, не виносяться, а особисто генеральний прокурор Луценко, отримавши прохання про зустріч для того, щоб отримати інформацію з перших вуст, відмовив потерпілому в прийомі. Я даю слово, передаю слово пану Олегу Семінському для того, щоб ви з перших вуст почули про жахливу історію, яка сталася в його житті. І я хочу нагадати, що саме його викрадення, воно поклало початок до історії корупції на ринку енергетики «Роттердам Плюс». Доброго дня. Мене звати Олег Семінський. Як зазначив вже Сергій Лещенко, так дійсно на мене був скоєний напад у січні 2012 року. І я провів у полоні 3,5 роки в жорстких умовах, в кайданках, зав'язаними руками. От, півтора роки мене тримали десь, очевидно, тут під Києвом, зі слів колишнього старшого слідчого славнозвісного СУСа Дмитра Миколаївича, який ввів дане розслідування. На сьогоднішній день СУС уже звільнений з лав Генеральної прокуратури України і так далі. Але сьогодні символічно, я вважаю своїм другим днем народження, оскільки я був звільнений рівно 23 травня 2015 року. От, мене привезли в автомобілі «Шкода Октавія» і викинули приблизно в лісі під Макаровом, лише відстігнули кайданки. І потім, коли від'їхала машина, я вже зняв маску, і це вважається моїм другим днем народження. Зараз я виглядаю вже трохи більш-менш, але 2 роки ще тому, і свідками цьому є і моя родина, і власне СУС мене бачив. Ну, моя вага була приблизно десь 60 кілограмів, щоб ви розуміли. Оскільки я цей весь час провів, не бачачи ні світла, ні жодного обличчя чоловічого і так далі, тому подібне. Ну, я не буду казати там про фізичні речі ці всі. За 5 хвилин це все не розкажеш. Замовником мого умисного вбивства, як і фігурує у слідстві, є Рудьковський Микола Миколаївич, мій колишній друг і мій колишній партнер по нафтогазвидобуванню. От, ну, ви самі бачите, що 2,5 роки Рудьковського вже немає в Україні. Він втік з України восени 2014 року, як тільки заарештували основного організатора мого викрадення вбивства, це громадянина Єриняка на прізвисько Молдаван. Такий, це кримінальний авторитет, відомий, який вихідець із Криму, кримські башмаки. От, ну, не тільки я для себе зробив такі висновки, тому що в полоні з мене вимагали 200 мільйонів доларів
невідомо із-за чого і як. Тобто Рудьковський абсолютно завів всіх в такий глухий кут інформаційний. Ну і, власне, із-за цього я залишився живий, тому що мене не було за що вбивати фактично. Але все те, що відбулося зі мною, напряму пов'язане з компанією ПрАТ «Нафтогазвидобування», бенефіціаром якої є дійсно Рінат Ахметов. Тому що Ахметов заволодів цією компанією, власне, коли я був у полоні. Тому що я був третім партнером в цьому бізнесі, директором цього бізнесу разом з Шуфричем і Рудьковським. Тобто зник я, інсценували потужний конфлікт між Шуфричем і Рудьковським. Це було дуже потужно, звучало в 13-14 роках, навіть там залученням чеченських якихось бойовиків, які розбороняли цю всю історію. От. Але в результаті мого викрадення Рінат Ахметов заволодів цією компанією, тобто вони підвели глухий кут і Шуфрича, і Рудьковського, вони були змушені продати контрольний пакет Ахметову. І ще одною причиною є, що разом з Єреняком на прізвисько Молдаван організатором був такий собі громадянин Салаватов Рафаїл Тахірович, людина теж з кримінального світу і дуже наближена до Ріната Ахметова. Ну, подейкують, що він був навіть там придворним кілером, там кажуть, у дітека, у Ріната Ахметова. Це вже із моїх власних досліджень, я такий зробив висновок. От. І на даний час цей Салаватов, він знаходиться поза межами України також. Також серед організаторів були громадяни Немельник, Бірюк. Мушу зазначити, що двоє членів групи, вони вже мертві. Той водій Мазди 3, який інсценував ДТП, коли мене викрадали, коли я був в пастці, він помер від передозування наркотиків, а інший член банди Бірюк був застрелений влітку 16-го року. Ви пам'ятаєте, був цей конфлікт в Святошино з якимось атошником. От. І він був застрелений. Але я прекрасно розумію, що ці люди гинуть як мухи просто по моїй кримінальній справі. Що відбувається на сьогодні? Кримінальна справа за фактом мого вбивства, вона стоїть мертвим грузом, я б сказав би. Ну, перші там півтора місяці після мого звільнення проводились якісь слідчі дії, хоча до мене доходять вже відомості про те, що під моєю кримінальною справою проводилися обшуки в Пущі Водиці, де зникло 65 тисяч доларів, наприклад, або зачищали одеський ринок, як сьогодні. До речі, сьогодні на Цензорі.нет вийшла перша єдина стаття, яка більш-менш адекватно і чесно розказала про цю всю історію. В ній фігурує на першій шпальті, звичайно, Дмитро Сус, це колишній слідчий і заступник департаменту з розслідування особливо важливих справ з економіки. Ну, його ще називають там департаментом, я не пам'ятаю, Кононенка-Грановського, там щось таке. От. І символічно те, що сьогодні другий день народження, і завтра буде звіт генерального прокурора. Тому хотілося б генерального прокурора запитати, в якому стані знаходиться кримінальна ця справа, тому що СУС, він вже десь близько півроку він був відсторонений від розслідування цієї кримінальної справи, а з недавнього часу він навіть звільнений з лав ГПУ. Я лише зі слів Суса, в цій кримінальній справі 450 томів. Я сподіваюся, що ці томи, вони збережені і там є достатньо матеріалів, оскільки саме, власне, з матеріалів розслідування, не тільки я для себе, власне, встановив, а це випливає з матеріалів розслідування, що замовником 100% був Рудьковський, який зник із країни. Ну, робилось це все на фоні безнаказаності тоді часів Януковича. Ніхто не міг собі навіть уявити, що щось зміниться в цій країні або пройде якась революція. Тобто, ну і так зухвало зі мною поступило. Я вам дякую за інформацію. Також я звернувся письмово до генерального прокурора для того, щоб він мене прийняв особисто, але мені було відмовлено в такій коректній формі. Знаючи, що завтра буде генпрокурор Луценко звітувати в парламенті, цим публічним виступом ми вимагаємо від нього надати інформацію. По-перше, про стан досудового розслідування в провадженні щодо умисного вбивства Сімінського. По-друге, чому не розшукуються і не винесені підозри замовникам вбивства Рудьковському, Деркачу, організаторам Єреняку, Салаватову та іншим? Третє, чому не призначений новий слідчий в провадженні замість Суса? І четвертий, чому генпрокурор відмовив в особистому прийомі потерпілому Сімінському?
Дякую за увагу. Ми беремо цю справу на депутатський контроль і будемо тримати українську громадськість в курсі того, як такі справи розмінюють на приватні корупційні інтереси нинішні українські керівники. До побачення.